Ми з вами дорослі і розуміємо, що дійсно найближче місяць-два ситуація буде важкою. Вона буде важкою для наших військових в першу чергу, тому що це люди. І це те, що ми цінуємо понад усе життя наших людей. І я вже розповідав, що розмовляв з, розмовляв з військовими, які лікують інших військових, от, з лікарями. Давайте так, з лікарями, які лікують військових, і дуже високий відсоток тих, хто лікується, дуже хоче повернутися назад на фронт, повернутися до своїх, до своїх побратимів. Але саме зараз зима. Це і лютий це важкі місяці і морально, і фізично. Так, у наших військових є одяг і є їжа. Але їм ще потрібно тепло від нас. Увага, від нас також вони повинні розуміти, що ми е, переймаємося їх проблемами, що ми постійно переживаємо за них, що ми постійно про них думаємо. Якщо у вас є знайомі військові, витратьте час вихідний, придбайте їм щось приємне, придбайте їм щось потрібне. Потрібне. Відправте їм. Нехай вони знають, що ви про них думаєте. Нехай вони знають, що вони вам потрібні, що ви про них думаєте кожного дня. Відправте їм смс там спитайте, як у них справи, бо ну, вони там сидять і ну, ну не можуть вам написати, тому що ви дуже зайняті. А так ви спитаєте, як у них справи, і вони вам розкажуть. Їм потрібна психологічна підтримка. Соціальна певна адаптація. Потрібно їм казати, що їх чекають, потрібно їм казати, що їх підтримують, потрібно їм дякувати. Оце дуже важливо. Коли ви давайте, от останній раз дякували не просто в Фейсбуці текстом. Дякуємо ЗСУ. Коли ви останній раз дякували конкретному військовому, заходили до нього в соціальні мережі. Або писали своєму знайомому СМС-ку, або там, іншим чином повідомлення кудись в месенджери. Або телефонували і казали: там, друже, я тобі дякую за все, що ти для нас робиш. От вибачу, не дякую, не подякував вчора чи позавчора. Їм це дуже потрібно. Потрібно відправляти, звісно, посилки, як це роблять волонтери. Як каже Борбошка, кожного дня, прокидаючись, думай про те, що я зробив для перемоги, що я зробив для ЗСУ. А я думаю, що потрібно ще й думати. Чи подякував я сьогодні комусь. І на цьому фоні мене, нам коли дякують. Я завжди пишу, що це ми вам дякуємо. Це не ви нам дякуєте, ми вам дякуємо. І я спіймав себе. На тому, що, коли військові пишуть, ми відправимо вам звіт за ваші посилки, я, ну, мені просто стає за себе соромно. Чим переді мною повинні звітувати військові? Ну, окей, тачка. Я розумію, коли Сергій Грішин і інші люди збирають на тачку гроші. Тут потрібно звітувати. Але коли там відправляють потрібні речі, просто інші волонтери, інші люди. Просто ну, речі, які потрібні. Ці вологі-серветки дуже зручна річ, повірте, для військових вони дуже потрібні. Або там ті ж грілки, або окопні свічки, Який звід взагалі? Чому вони повинні думати, щоб з цим сфотографуватися якось нам відзвітувати? За що? Хто ми такі. Давайте якось коригувати свою поведінку, бути коректнішими. І давайте більше їм дякувати. Звертати їх увагу на те, що ми дуже вдячні, щоб вони розуміли це. Бо прийде час, коли нам буде соромно за те, що ми це не робили.